мовляв, знайшли на зупинці міського транспорту. Суд обрав запобіжний захід підозрюваному у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинуло дві людини. Добрий день, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. У приймальному відділенні Миколаївської міської лікарні номер 5 жінка покинула немовля. Лікарям містянка сказала, що знайшла дитину на зупинці міського транспорту. На цих кадрах з камери спостереження жінка з рук в руки передає немовля лікарці. Після покидає кімнату. Дитину розвернули, дитина доношена, це дівчинка, 3 кілограми 700 грамів, зріст її 53 сантиметри, був визваний черговий лікар, який її тут же оглянув. Все, дитина була оглянута, піднята до пологового відділення, розміщена в палаті, суміші для годування таких дітей в лікарні є. Про покинуту дитину лікарі повідомили правоохоронців. Дівчинку розмістили у пологовому відділенні міської лікарні номер 5. На даний момент стан дитини задовільний, дитина обстежена, готуються документи. І через декілька днів дитина планується на перевід до обласної дитячої лікарні. З подальшим, надіємось на подальше усиновлення, щоб дитина була у повноцінній сім'ї. Правоохоронці розслідування не проводять. Речниця Нацполіції Олена Бережна повідомила, жінка зізналась, що принесла власну дитину і від неї відмовляється. У такому випадку кримінальна відповідальність не передбачена. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, у місті Миколаєві працює 5 віконець життя, де породілі можуть анонімно залишити дитину. Розміщені вони у пологових будинках номер 1, 2 і 3, дитячій лікарні номер 2 та міській лікарні номер 5. Тримання під вартою на строк 60 діб без права внесення застави. В Центральному районному суді міста Миколаєва обрали запобіжний захід підозрюваному у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинули дві людини. 14.20. Перед будівлею центрального суду кілька десятків людей. Серед них – водії таксі. Прийшли на судове засідання. Мета – щоб дотримались законності і винесли справедливий вирок всього-навсього винуватцю. Яка ще мета? Не обов'язково повинні бути таксисти. Це може бути будь-який громадянин, якому загрожують ось такі водії всього-навсього. Засідання розпочалося з 20-хвилинним запізненням о 14.50. Слідча суддя Галина Подзігун заслуховує клопотання з боку обвинувачення і захисту. О 15.20 підозрюваний Віктор Лобанов, хворий на цукровий діабет, поскаржився на погане самопочуття. Суд оголосив медичну перерву. Після поновлення засідання прокурор Владислав Білан зачитує клопотання щодо запобіжного заходу. Врегулювання застосування запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою стосовно Лобанова. Саме ризик переховуватися від органів досудового розслідування та або суду, оскільки Лобанов обвинувачується вчиненні кримінального правопорушення, яке відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України відноситься до категорії тяжкого злочину, за вчинення якого передбачено максимальне покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Усвідомлюючи тяжкість кримінального йому злочину, будучи обізнаним про покарання, яке загрожує йому в разі визнання винним за вироком суду, підозрюваний з метою уникнення кримінальної відповідальності може вжити заходів до переховування від органів досудового розслідування суду для уникнення від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення. Також ризик незаконно впливати на свідків шляхом схилення подачі завідомо неправдивих показів, які виправдовують його. Обвинувачений Віктор Лобанов сказав, що погодиться з будь-яким вироком суду. Його захисник вважає, що запобіжний захід, запропонований прокурором, невиправдано суворий. Звертає увагу суду на хворобу підзахисного. Просить замість слідчого ізолятору застосувати домашній арешт з використанням електронного засобу контролю. Ні один із ризиків, який заявлений в клопотанні, не доведено матеріалами, які додані до цього клопотання. А саме, можливість переховування мого підзахисного від органів досудового розслідування, де спустя тяжкість покарання. Тяжкість покарання не може бути, відповідно до цієї ж практики Європейського суду з прав людини, воно не може бути однією з підстав того, що і доводів того, що він буде переховуватись від органів досудового розслідування або суду. Суддя Галина Подзігун пішла до нарадчої кімнати. О 16.50 оголошує вирок.
Оскільки Лобанов підозрюється у вчиненні злочину, який спричинив загибель двох осіб, є доведеною наявність ризиків, передбачених під пунктами 1, 3, частини 1 статті 177 КПК України, запобігти яким неможливо шляхом обрання більш м'якого запобіжного заходу, Лобанову Віктору Валерійовичу 10 серпня 1998 року народження обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 4 лютого 2020 року включно. Ухвала може бути оскаржена до Миколаївського апеляційного суду протягом 5 днів. 7 грудня відбулась дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Лексус» під керуванням 21-річного водія та «Деуланос», за кермом якого перебував 36-річний таксист. Внаслідок ДТП водій та пасажир «Деуланос» загинули на місці події. Двоє пасажирів іншої автівки зазнали тілесних ушкоджень. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили загибель кількох осіб, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років, з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. До травматології на 5-й поверх пішки. З березня 2019 року пасажирський ліфт у лікарні швидкої медичної допомоги не працює. Коли його відремонтують та скільки коштуватиме, дізнавалась Валентина Гурова. Валерій Дмитренко прийшов провідати сестру, яка лікується в травматології. Чоловік користувався сходами та говорить, непрацюючий ліфт – це неповага до громадян. Що, хворі у нас не заслуговують поваги до себе? Вони ж такі ж самі люди, як і здорові. Але чомусь цього усе і починається. Тут це не працює, це нікому не треба. Хтось там хворий, та якось вийде. Тих, хто не може сам піднятись сходами, забирає вантажний ліфт. Дуже плохо, що не працює ліфт. Дуже погано, що не працює ліфт. Я думаю, якщо у лікарні немає грошей, то міська влада має про це подбати. Тому що лікарня дійсно, мабуть, не все може зробити. І навіть відвідувачі, які йдуть після роботи і несуть щось, що треба чи 100 разів бігають за ліками, мабуть, вони повинні користуватися ліфтом. Це було б правильно. Причина поламки ліфта – перевантаження, говорить головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. На жаль, причиною поломок наших ліфтів частіше за все стають недбайливі відвідувачі, яких востаннє евакуювали з ліфту в кількості 7 людей. Ліфт всюди позначений, його вантажопідйомність, кількість осіб, яку він може перевозити. Рекомендована кількість осіб – 4 людини. Тим не менш, 7 людей було причиною зупинки ліфта. Якщо брати ситуацію в цілому в ЛШМД, то ситуація катастрофічна. Ліфти старі, один з них дуже давно вже не працює. Не працює з технічної причини, потребує заміни двигуна, редуктора та лебідки. Це дуже дороговартісні вузли, але без них, на жаль, експлуатація ліфта неможлива. За необхідності можна використовувати інші ліфти в будівлі, говорить Олександр Дем'янов. Слава Богу, що в лікарні скоро медицинська. Дякувати Богові, у лікарні швидкої медичної допомоги не один ліфт. Їх 4. І ліфти, які передбачені для осіб з обмеженими фізичними можливостями, використовуються для їхнього транспортування. Це 2 вантажних ліфти лікарняних та ще один пасажирський ліфт, який ми використовуємо в екстрених ситуаціях, адже він розрахований для постачання харчових продуктів, для постачання медикаментів. Вартість ремонту поламаного ліфта – 150 тисяч гривень. З місцевого бюджету на встановлення нового ліфта були виділені гроші. Як повинен вчинити господар, коли необхідно заплатити 150 тисяч, а потім витратити 2 мільйони на встановлення нового ліфта? На встановлення ліфту була виготовлена проєктно-кошторисна документація, замовлене обладнання. Встановити мали до кінця поточного року. Втім, гроші перенаправили на закупівлю інсуліну. На сьогодні така ситуація, що можлива не поставка обладнання до кінця року. Вирішено було і на планово-бюджетній комісії, і на сесії все-таки ці кошти перенаправити на більш нагальні потреби, які є сьогодні. Це забезпечення хворих на цукровий діабет препаратами інсуліна, і вони в нас забезпечені до кінця року в повному об'ємі. А кошти, які ми планували на ліфти, вони будуть виділені в першому кварталі 2020 року. Це зобов'язання, яке ми залишаємо за собою. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. На Соборній площі розпочали встановлення новорічної ялинки. Елементи конструкції привезли у неділю 8 грудня та почали монтаж каркасу. Сьогодні від ранку роботи тривають.
Все це перевезено з місця зберігання сюди. Ось зараз збирається каркас. Щойно буде зібрано каркас, будуть встановлені ось ці зелені деталі. Потім все буде огороджено парканом. Підключенням будуть вже займатися електрики. Скільки вони цим займатимуться, я не знаю. А ми завтра завершимо, змонтуємо. Відкриття ялинки відбудеться 19 грудня. На Соборній площі пройдуть свята. 19 грудня розпочнеться відкриття. Відкриттям музичне шоу для дітей та дорослих, лускунчик та таємниця короля щурів. Ну, така тема лускунчика. І живі колективи, і піротехнічне шоу від Нікатери, подарунок місту. І потім на канікулах будуть кожного дня дитячі програми, як і вже у минулому році, і позаминулому році. Нагадаємо, ялинку місто придбало у 2017 році. Обійшлося святкове дерево в 3 мільйони гривень. Висота – 22 метри. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини. Наступний випуск дивіться о 17:00. На все добре.